6 листопада 2017-го. Міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващиковський несподівано приїздить до Львова. Спілкується з польськими консулами, відвідує старі костели та Личаківський цвинтар, де покладає квіти на могили як польських, так і українських жертв війни за Галичину 1918 року. Після цього Ващиковський рушає до музею тюрма Налонського, де, поцікавившись у директора, чи дійсно той вважає події 1918-го польською окупацією Львова, і почувши ствердну відповідь, розвертається і йде. Для польських телеканалів міністр закордонних справ Польщі озвучує тези про проблеми в українсько-польських взаєминах, які ґрунтуються на історії. Мовляв, на локальному рівні у українців з поляками все гаразд, але якщо говорити про державний рівень, усе погано. Важко не погодитись з паном міністром. Під час подорожі місцями українців у Польщі машина часу помітила, що проблеми виникають лише там, де втручаються політики. На півночі Польщі, куди українців закинула акція «Вісла» 1947-го, жодної конфронтації в історичних питаннях між фермером-українцем Юрком Величком та його сусідом, поляком Робертом. Ну і що повідати? Гадай за того, що Львов наш, Przemyśl ваш. Єсть дуже мило, симпатичне. Усе гарно і прекрасно. Розмовляємо і на історичні теми. Ми люди діалогу. Звісно, розмови ведуться про кривди, заподіяні українцям після війни внаслідок операції «Вісла», переселення. Але у Польщі кожна нація зазнала кривд чи то під час війни від німців, чи від комуністів польських. Але треба жити майбутнім, а не колупатися в минулому. Машина часу завершує цикл програм про етнічних українців Польщі, більшість з яких постраждали від акції «Вісла» у 1947-му. У минулих програмах йшлося про, власне, саму депортацію, а також про Лемківщину і Надсяння. Далі машина часу перемістилася на північ, де розташована Холмщина. Із колишньою столицею Галицько-Волинської держави часів короля Данила – містом Холм. Етнічний і державний кордон проходив ще далі на захід. Це село Стоп'є, 8 кілометрів на захід від міста Холм, нині Польща. Але так було не завжди. Ось ця камінна сторожова вежа, збудована у 13 столітті в часи Данила Галицького, символізувала собою українсько-польське прикордоння. Сьогодні у Холмі мало що нагадує про українське минуле міста. Ну, тут, де ми знаходимося, цей сквер називається сквер Данила Галицького. Тут має колись стояти за моєю спиною пам'ятник князя Данили. Праворуч від мене Тєхомська гірка, Данилова гора. Ми там підемо, побачимо кладовище, побачимо, де жив князь Данило. Місто Холм тепер Польща. Тут зберігся будинок, в якому почав свій життєвий шлях Михайло Грушевський. За часів УНР Холмщина належала до України. Проте після Ризького договору у 1921-му відійшла Речі Посполитій. З часів Другої світової війни залишилися пам'ятники кривавого українсько-польського протистояння. Так як символом українських страждань Надсяння є Павлокома, так таким селом на Холмщині є Сагринь. Тут саме 10 березня 44-го року відділи національних збройних сил, тобто народових сил збройних і батальйонів селянських, батальйонів хлопських. 10 березня тут було здійснено злочин, убивства залізними підрахунками. Убито тут від 700 до 1000 українців.
Село Шиховичі, Холмщина. Унікальна для нинішньої Польщі картина. Меморіал воїнам УПА і неушкоджений. Сьогодні у Холмі одна православна церква і кількасот українців. Хоча був час у тих церков в Холмі було кільканадцять. Парафія не є багато численна, тому що, як знаємо всі, сумнозвісна акція «Вісла» потребувала, повозили наших людей на захід. Раніше дуже багато виїхало на радянську Україну з Холма і з околиць. Так що на сьогоднішній день нараховує на 120 сім'їв. За кільканадцять кілометрів від Холма колись українське село Березно. Так тато завжди згадував, вугле, то наш номер хати то мав 402 чи бодайже 4, чи там не пам'ятаю вже номер вугле. Також це от дуже-дуже велике вугле, скажімо, було село і населення вугле, ну, мешканців українських вугле в Березні, правда. І то в 47-му році вугле це теж заладували вугле, скажімо, на вагони і вивезли вже на Німеччину вугле. Завдяки старанням місцевого підприємця Владислава Ковальського та його батька слід таки залишився. У місцевій школі є куточок пам'яті, а на цвинтарі – православна капличка. Далі на північ – Підляще. Південне Підляще зазнало етнічної чистки через акцію «Вісла» у 1947-му. Це старий православний цвинтар у селі Гнойно на Підляще. Тут поховані Кальчуки, Ковальчуки, Лисюки, Романчуки. Кладовище припинило свою діяльність у 1947-му. Гнойно – найпівнічніше село, українці з якого були виселені у рамках акції «Вісла». А от північне Підляще не потерпіло. Тут не було УПА, більшість місцевого населення не усвідомлювало себе українцями. Бабуся говорила, що ми руські люди, мова наша руська. Натомість дідусь говорив, що ми є українці, наша мова українська. Чи ти 50-ті, 60-ті чи 70-ті роки, ну не було можливості, якби, щоб якісь, які-небудь прояви українського життя було. Натомість була акцептація і підтримка зі сторони саме держави тільки для білоруського проєкту, так би то назвати. Підляський діалект української мови досить особливий. Зі специфічними закінченнями слів і дифтонгами. Кажуть, саме так говорили у часи Київської Русі. В наших селах тут до діж затрималась та архаїчна мова українська, та стара, яку ніхто не перебивав. Влада накинула насильно, що тут на цих землях живе білоруське населення, то всі знали, що це є неправда, бо не раз і мені колеги розказували, що він приніс до хати білоруську книжку чи білоруські буквари, щось там бабусі чи для мами прочитав. І вони сміялись, казали, яка смішна мова, бо в нас говорили ходити, робити, співати. А тут той внук прочитав «Ходіть, робіть, співати». І ті старіші люди, їх бабусі перекладали, ну, сміялись з того, що яка смішна мова. В книжках можна вже було знайти такі статті. Знайшов такі речі, що тут вже в міжвоєнному періоді науковці чітко показали, де є той кордон мовний, де є границі діалектів українських і білоруських, бо я сам як географ за освітою був на географічному факультеті. Для мене це було очевидне, все ясно. Заледве у 80-х роках 20-го століття люди почали усвідомлювати себе українцями. У 90-х на противагу білоруським школам
постало навчання українською і український спів. Україномовного населення десь там біля, так я говорив, 100 тисяч, але та національна свідомість в денекоторих повітах є дуже слабка. І я ще раз скажу, що ті люди в приватних розмовах, вони вважаються за православних, за українців, частина, можна так сказати, є нейтральна. Або почали вважати себе за поляків. Така є суть на сьогодні. Тут, на Підляші, закінчуються українські етнічні землі. Проте після акції «Вісла» українці Польщі живуть значно, значно північніше. Вармінсько-Мазурське воєводство, колишня Східна Прусія, нова батьківщина уже для третього покоління переселених українців. Вармія Мазури, тобто колишня Східна Прусія, це дуже така цікава країна. Можна би сказати, єдина, може, в Польщі, де немає такого корінного населення. Тут перед війною, коли жили німці, вармяки, мазури, після війни практично лишилась така гола цілком земля. Мешкання в Гурові є так направді дуже цікавим досвідченням. Жити в Гурово – це цікавий досвід. Саме тому, що живуть тут і українці, які приїхали сюди у рамках акції «Вісла», і поляки, переселені з-під Вільнюса, і поляки, які приїхали з центру Польщі. І це унікально. Ми усі звідкись. І більшість, як українців, так і поляків, приїхали сюди примусово. Перше покоління, яке тут з'явилося, було вигнане зі своєї землі, вивезене на чужину і покинуте. Треба було усім з тим впоратись, і, може, тому й живемо у злагоді. Нас усіх єднає спільне пережите. Пережито було дуже багато. Переселені сім'ї опинялися у чужих розбитих будинках, часто без засобів існування, ще й серед незвичного вологого клімату. Це була така дивна ситуація, що вроді би всі були українцями, але це не була інтелігенція. Це були люди, які мали свою говірку. Аж дивно, що в одному селі не всі вміли з собою говорити. Більшість 50-х років, можна би сказати, мешканці жили таким моментом, що вони повернуться. Деякі до 60-х років ще взагалі не витягали з шафів своїх, можна би сказати, всяких речей, які привезли, небагато того привезли, думали, що повернуться. Проте повернулися одиниці. Іншим довелося звикати до нового життя. Воно суттєво змінилося із поверненням у 50-х роках в'язнів польських радянських концтаборів. Тут саме на Горовщині почали творити після відлиги цієї політичної перші уроки української мови. Українців було тут аж 42%, а по селах бувало так, що 90 в моєму селі жила тільки одна польська родина з Білорусі, яка, до речі, мусила сама навчитись української мови, бо ніким не договорилась. Українські освітні центри з'являються у Лігниці та Бартошицях. А вже у 90-х роках постає велика українська школа у Гурово і Лавецькому. Так що ми практично на 116 квадратних метрах вчилося 164 учнів. І це мало також свій клімат, але той ентузіазм зі сторони батьків, зі сторони тих учнів був настільки великий, що вони нам допомагали в цьому. Творимо далі, робимо далі. Це була якась така файна, сильна сім'я. І пригадую, коли треба було збирати цеглу, коли треба було щось там будувати. Вони просто приїжджали і робили. Батьки з учнями, з нами. Це була така дуже файна атмосфера.
Сьогодні до цієї школи поступають вчитися не лише діти з українських родин Польщі, а також польської національності і українські громадяни. Мене звати Каміла, мені 17 років, я вчуся в цій школі 5 років. Я дізналась про цю школу від друзів, моя сестра тут раніше ще вчилася. Я з Грома. З Польщі? Так. Мене звати Олександра, мені 18 років, я вже тут навчаюсь третій рік, закінчую третій ліцей, у нас 12 клас. І маю плани йти далі на студії у Варшаві. А звідки з тебе? Із Києва. Тільки все почалося, тільки почалися обстріли в Донецьку. Ми з батьками приїхали спочатку до Черкас, потім батьки переїхали до Києва. Я жив з дядьком та тіткою в Черкасах, довчився там рік, 9 клас, і переїхав теж до Києва. Дуже важко мені було вирішити, чи їду я, чи ні. І потім все ж таки вирішив, що треба думати про майбутнє, і вирішив поїхати сюди. Мені, чесно кажучи, дуже рідко хочеться вдома, бо насправді я не знаю, де мій дім. Мене не тягне ані в Київ, ані в Черкас, ані вже в Донецьк навіть не тягне. Тому я трошки загубився. Віталій, привіт. Дуже файний наш учень. Дуже його любимо, як всіх наших учнів. А він винятковий. Зновірний, Івано-Франківська область. Дуже цікава машина. Така машина, як буде нам учнів бракувало, то теж можемо видрукувати, так? До того ще технології не прийшли. Але думаю, що якщо зробити проєкт і знайти, як це зробити, то поцікавить. Все можна буде зробити. Що цікаво, останнє покоління українців Польщі переважно асимілюється. Діти вільно володіють українською, проте у побуті спілкуються переважно польською. Але трапляються випадки, які перебувають за межею логіки. Ми пересекли кордон польсько-український, зупиняємося по українському боці. Наші діти бігають, бо тут такий лісочок був, і бігають по лісочку, тішаться, радіють, скачуть. І в певному моменті говорять: пані директор, як ми дуже тішимося. Обнімають дерева і кажуть: це українські справжні дерева, так? І це українська земля. А ще українці Польщі дуже люблять Україну. Іноді здається, що навіть більше за українців громадян України. Більшість, чим можуть, допомагають Україні у час російської агресії. І ми вперше допомагали раненим, бо двох ранених лікувалися тут. Потім допомагалися дітям, котрих родичі постраждали на Майдані. Тих дітей ми прийняли около 150 осіб. Ми тут лікували героя України, пана майора Петраківського. Потім ми хлопців приймали, тут є такий осередок реабілітаційний «Добрий брат», котрим 2-3 турнуси в року приймують по 40 хлопців. Бо вони всюди, де їздили, то дивувалися, що всюди до них говорили по-українськи. Бо всюди були українці. І то для них було велике диво. Вони питали нас, звідки, коли ми приїхали з України до Польщі. Трудно їм було розказати, що ми ніколи з Польщі, з України не приїжджали і ми з Польщі не виїжджали ніде. Трохи більше, як 70 років тому, на території так званого Закерзоння у повоєнній Польщі опинилося майже 700 тисяч українців. Приблизно півмільйона було виселено в УРСР. Ще 150 тисяч в рамках акції «Вісла» депортовано на північ і захід Польщі. Ті з них, хто дожив до сьогодні, а також їхні нащадки, добре знають, що історія не така проста і чорно-біла, як її подають деякі польські політики, роздмухуючи полум'я, уже згасло і, здавалося би, ворожнечі. Ось тут, на залізничному вокзалі міста Перемишля, закінчується наша подорож. Понад 4 тисячі кілометрів, десятки міст та сіл, сотні років. Що ж, Україна значно більша, ніж може здаватися. Незнання історії не звільняє від відповідальності.